Журнал «Севентін» оприлюднив перелік найвпливовіших молодих зірок 2013-го у віці до 21 року. Цього разу перемогу святкувала Селена Гомес. На думку укладачів рейтингу, колишня подруга Джастіна Бібера має найбільше зв'язків у світі бізнесу. Мовляв, перше місце співачці дісталося завдяки шаленій популярності, ролям у повнометражних фільмах, контрактам із компанією Disney, записам нових альбомів, а також власним брендам одягу. Найближчими конкурентами Гомес були Демі Ловато, Майлі Сайрус і відкриття року за версією Гремі співачка Лорд. Окрім цього, до 15 найвпливовіших молодих селебритіс потрапили акторка Хлоя Морец, британська манекенниця Кара Делевінь, американська модель Кейт Аптон та інші.